Христу. І Христос воскрес. Трошки не цей час, але як воскресенець повинен про це пам'ятати і це проголошувати всім іншим людям. Бо всі ми йдемо до воскресіння з Ісусом Христом бути в небі. Сьогодні є наші друзі, десь там поховалися, добре було, як там трошки не вийшли, бо є друзі з нашої майстерні, може їх запрошу, щоб вони десь там є. Хлопці, дівчатка, де ви там поховалися? Є. Зараз може підійти сюди трошки ближче. Є записано десь біля 11 в нас осіб, наших друзів в особливих потребах, які вже 5 років збираються, разом працюємо, молимося, робимо різні роботи, які там також є показані. Є картини, є різні збіси розроблені речі. Для чого взагалі є майстерня? Де хто каже, а щоб робити роботу, щоб виконувати певну роботу, виконувати план? Ні. Майстерня для того, щоб будувати стосунки друзів і також опікунів, асистентів, які з ними разом працюють. Ми є, о, вже всі виходять, є і друзі, є батьки, є також асистенти. Але крім того, це не тільки, що ми щось зробимо так фізично. Дуже багато радості також друзям нашим приносить це, що вони можуть допомагати на кухні, варити їсти, приготувати салати. Дуже-дуже люблять співати наші друзі. Я думаю, що потім буде ще можливість, щоб ми заспівали одну-дві, може, пісень. Бо знаю, що навіть вчора, що готувалися на майстерні, співали, приготувалися. Так що такий ще подарок зробимо для всіх, хто сьогодні є на цьому ярмарку. І ця праця тільки не є на місці. Ми також маємо можливість, трошки виїжджаємо і поза Львів, пізнаємо інші майстерні, співпрацюємо також з іншими майстернями, які теж з друзями в особливих потребах. І ми є щасливі, що ми сьогодні також разом з вами, що ми є при фонді. І фонд нам дає можливості до того, щоб ми могли разом молитися, працювати, Бога прославляти, дає нам матеріали і все інше, щоб ми могли ту радість потім, яку зробимо навіть в картинах, в цій праці, переказувати іншим. Дякую.